У нас сьогодні людина, яку я можу назвати драйвером реформ, реформ судових. І це без перебільшень, тому що всі ці роки фундація «Де Юре», якою ти є головою, співзасновником, робила такі речі, про які, ну, до періоду революції 14-го року, я думаю, що і ніхто не міг собі навіть мріяти. От, і, в принципі, досягнули першого такого проміжного, я скажу, результату, бо роботи ще дуже багато, тим не менш. Структура, яку ліквідували вчора, ну, я б міг її назвати одним словом, яке складається з трьох букв, і це не ДУП. Нагадаємо, що це таке ОАСК, чому його судді вважали зашквареними, і Вовка, відповідно, з вовчою зграєю його. Дякую, дуже приємно бути тут. По-перше, хотів би сказати, що це колективний результат. Так? По-перше, і фундації «Де Юре», головою правління якої я є, в нас є інші лідери в організації, і наших партнерів з громадського сектору, наших інших партнерів. Тому що той результат, який був, так багато пов'язують, я думаю, недаремно з санкціями США, що це стало вирішальною, як накладені персональні на Павла Вовка і його родичів, що це стало вирішальною краплею, останньою в цій, скажімо так, кампанії з ліквідації цього суду. Але їх би не було без роботи громадських організацій, які займаються, збирають і передають інформацію доказову базу. Доказової бази було б, не було б без роботи інших громадських організацій і органів антикорупційних українських, НАБУ, зокрема, по справі Вовка і по оцих грошах, які знайшли Вовка і його брата в квартирі і так далі, за версією слідства, принаймні. Тобто, дуже багато роботи було проведено і державними інституціями, і неурядовими організаціями для того, щоб це сталося. Тому, і, звичайно, громадян України, які це все підтримували, підписували петиції і брали участь у цьому. Так що, дякую всім за те, що це сталося. Тепер же, що це за суд? Він дуже специфічний. Це не просто суд першої інстанції окружний адміністративний, яких є в Україні декілька десятків. Угу. Це суд, який знаходиться в місті Києві, і юрисдикція якого поширюється на місто Київ. І специфіка цієї юрисдикції саме в тому, що окрім звичайних справ, які підсудні окружним адміністративним судам, місцева, локальна, податкова, пенсійна, там ще якась інша, коли громадяни звертаються з позовами проти них, їхня юрисдикція поширюється ще на всі інші органи, які територіально знаходяться в місті Київ, а це фактично всі центральні органи виконавчої влади. І саме це зробило окружний адміністративний суд другим конституційним, як його називали. Саме це дало їм таку величезну владу, і саме це їх зробило, ну, такими недоторканими, тому що вони могли, ну, що завгодно фактично зробити, будь-якого міністра прибрати, зупинити повноваження, будь-кого поновити, зупинити реформи в армії, повернути сюди Януковича, що вони намагалися робити в лютому цього року на догоду Росії і за домовленістю з Росією. Тобто, і про це, до речі, говорили, про це не тільки журналісти зняли детальне розслідування журналістських схем, так ще і секретар РНБО про це говорив відкрито і півроку тому, і після того не раз. Тобто, от такі речі, які вони робили, вони можливі тому, що їм належить така юрисдикція. І зараз дуже важливо для того, щоб у нас не повторився ОАСК-2, щоб у нас замість оцього суду не виникло такого самого суду, дуже потрібно розмежувати. І Київський міський окружний адміністративний суд має залишитися звичайним окружним адміністративним судом розглядати місцеві справи, а справи найвищого рівня мають бути передані. До речі, це є меморандум із МВФ нашому, і про це говорили чимало. Справи мають бути передані на вищий рівень. Розглядався Верховний суд, але Верховного суду і так багато суддів, і так велике навантаження. І тому доцільно створити окремий вищий адміністративний суд за аналогію з вищим антикорупційним судом, який би розглядав ці справи топ-рівня, і відповідно дуже уважно набрати до нього суддів, так само, як і траплялося з антикорупційним судом за допомогою незалежних міжнародних експертів. Тобто те, що відбулося 13 грудня, ліквідація і, в принципі, створення нового суду – це не про зміну вивіски?
Я сподіваюся, що це не про зміну вивіски, тому що поки що не зрозуміло, чесно скажу, бо написано, замість нього створюється Київський міський окружний адміністративний суд. Яка його юрисдикція не описана, тобто презумується, що вона схожа, і якщо нічого ще не зробити з цього питання, то у нас фактично залишається величезний ризик того, що також будуть дуже дорогі місця в цьому суді. Так. Я сподіваюся, що це тільки в лапках, а не буквально. Але дуже вони коштовні з точки зору політичного впливу. І тому дуже залежить від того, яким буде склад Вищої кваліфікаційної комісії суддів і Вищої ради правосуддя, які зараз також реформуються. Але дуже важливо, щоб запобігти цим політичним впливам, щоб у нас дійсно не виникло, чи змінилась вивіска, чи просто набрати в такий самий ОАСК менш просто зашкварених, вибачте, суддів, чи менш сумновідомих, і щоб все не повторювалося просто знову. Тобто, по суті, зараз потрібно добити оцю реформу Вищої кваліфікаційної комісії, ВРП, славно, звісно, зробити її нову, сучасну, проукраїнську, потім оці структури, по суті, створять оцей новий суд, відберуть нормальних суддів і запрацює це все. От, коли він запрацює, що буде з правами, які вів ОАСК зараз і потім? От куди вони зникають, переходять, і який процес взагалі? Тут важливий нюанс, до речі. Ще хотів наголосити, наскільки важливо створення доброчесних і незалежних Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфкомісії суддів. Тому що, якщо ми побачимо, що вони дійсно незалежні, то це, звичайно, великий плюс, тому що вся судова система буде мати великий шанс на те, щоб бути вилікуваною, і створення цього суду можна доручити цим органам, якщо ми дійсно бачитимемо, що вони незалежні. Угу. Якщо ж буде видно, що вони знову наповнені, ну, такими собі кадрами, і в цьому немає певності, то тоді точно треба буде ставити додаткові запобіжники у вигляді додаткових фільтрів як представників, як незалежних міжнародних експертів, представників громадськості і так далі. Тепер щодо справ. Справи за законопроєктом, власне проголосованим, передаються з ОАСКу тимчасово до Київського окружного адміністративного суду. Це його, можна сказати, брат-близнюк, який юрисдикція якого поширюється на область, Київську, абсолютно правильно. І в них самих навантаження чимале, суддів там не додається, тобто, принаймні, ми про це не чули поки що, тобто, буде затримка з розглядом цих справ, напевно, але я переконаний, що краще справи розглянути трохи пізніше, але справедливо, ніж її буде розглядати ОАСК, і зрозуміло, чим це все закінчується. І потім якусь частину справ, напевно, вони розглянуть, і потім ту нерозглянуту частину вони передадуть назад уже в новостворений суд. Що важливо тут також наголосити, звичайно, і, скажімо так, попередити, звичайно, суддів Київського окружного адміністративного суду, в якому також доброчесністю, в яких не так все просто. До речі, от чутки, можливо, ти їх більше якось підтвердиш, що оця зграя Вовча, вона зверталася, в принципі, до своїх, як ти їх назвав, брат-близнюк, вирішувати якісь справи, ті їм відплачували вдячністю і так далі. Тобто це пов'язані можуть бути речі. Це пов'язані, ну також просто так до цього суду люди не також не потрапляли. Так, протягом років, коли це всім керували Портнов, Янукович і так далі. І потрібно розуміти, що кажу, що там також можуть бути проблеми, за цим уважно слідкувати. Але я думаю, я сподіваюся, що судді Київського окружного суду розуміють і бачать, що відбувається з суддями, які настільки зухвало порушують закон, тобто за цим, звичайно, всі ми будемо уважно слідкувати. І ще раз будуть створені, я сподіваюся, будуть створені ці органи і ВРП, і ВККС найближчим часом. От уже з'їзд суддів має бути 11-12 січня. Угу. Це дуже скоро, і це, до речі, я не впевнений, чи це відповідає закону, тому що 45 днів має бути між оголошенням цього з'їзду і проведенням з'їзду. Тому побачимо. Так от, все-таки я сподіваюся, що здоровий глузд візьме верх, і ці судді не будуть, наприклад, не знаю, поновлювати Богдана Львова або займатися іншими антиукраїнськими речами, так само, яким ними займався ОАСК. Тепер досить швидко до питання формування Вищої ради правосуддя. От має цей з'їзд відбутися 11-12 січня, і на ньому мають бути призначені 8 членів ВРП.
Чому 8? По-перше, така квота в з'їзду суддів, вони її мають заповнити, тому що зараз ВРП неповноважна, там є 7 членів лише, тобто різні суб'єкти, відповідно до Конституції, які її формують, туди додають членів, і всі вже Верховна Рада призначила, там хтось ще призначив. Тепер найбільша квота у з'їзду суддів, це помилка, яку ми зробили, я так думаю, але з'їзд суддів може зараз, тоді, коли змінювали Конституцію, ми віддали більшість суддів, що була обрана самими суддями і так далі, бо суддівське самоврядування – це хороший рецепт, щоб зберегти систему, як і будь-яке самоврядування, але щоб змінити систему – це дуже поганий рецепт. Але побачимо, зрештою, як судді поведуться, вони можуть і довести, що вони призначають зараз 8 членів і нормально. Значить, самоврядування не таке вже і погане. Якщо ж вони, звичайно, скажімо так, пожертвують і судовою реформою, і європейською інтеграцією, і реформи, автором якої є президент Зеленський, так, а весь народ її дуже чекає заради корпоративних інтересів, ну то тоді, звичайно, всі зроблять дуже добрі висновки стосовно того, що таке суддівське самоврядування, і взагалі стосовно можливості подальшому перебувати цієї, взагалі всіх суддів, які в Україні є на їхніх посадах, тому що якщо вони настільки саботують дійсно майбутнє України, то, напевно, з цим треба, напевно, реформою просто двох органів всередині судової системи ми не обійдемося. Тобто оці два органи, ще раз, Вища кваліфкомісія, Вища рада правосуддя, ну, якщо так подивитися по якихось датах в майбутньому, це десь березень місяць вони запрацюють і, можливо, почнуть обирати нових суддів, оцей новостворений КМОАС, так скажемо. Запрацює він, якщо за аналогією з антикорсудом, це десь через півроку, по суті. Так, певний час потрібно для того, щоб і відібрати суддів, і, ну, коли судді вже відібрані, запустити суд. Важливо тут інше. Вища кваліфкомісія суддів – це такий відділ кадрів, який має відібрати. Вища рада правосуддя – така вже рада директорів, можна сказати, яка вирішує, в принципі, питання і призначення, і звільнення, і дисциплінарних покарань, і дуже багато інших всередині судової влади. Так от, ВРП може запрацювати вже в січні. Так. Тому що якщо 8 призначають членів з'їзд суддів, то їх стає 15, і за законом, за Конституцією це мінімум, достатньо це, для того, щоб запустити ВРП. Якщо ж цього не відбувається, то хто б не призначав далі, без з'їзду суддів ми не обійдемося, тому що є мінімальні вимоги до кількості суддів, призначених самими суддями в цьому органі. Відповідно, якщо, не дай Бог, цього не відбувається, ми на рік десь посуваємо запуск ВРП, відповідно запуск ВККС, відповідно і євроінтеграцію, тому що ВРП і ВККС згадані за номером 1 серед наших 7 зобов'язань перед Європейським Союзом, пов'язаних з отриманням статусу кандидата і відкриттям переговорів про вступ. Тому це дуже нерозривний зв'язок. Тому ми й говоримо про зв'язок оцей. Стосовно строків, так, ВРП може запрацювати вже в січні, і сподіваюся, запрацює ВККС десь до 1 травня, тому що вона сама формується на конкурсних засадах, і ВРП потім має затвердити остаточний список. І, відповідно, та, вони оголосять конкурс, ну і це десь півроку там на те, щоб це відбулося. Тобто це не швидко, це десь там до кінця наступного року ми будемо в це бавитися, навіть якщо все піде за планом. Ну, в будь-якому разі воно того варте, і тут, так, тут навіть жодних слів, але хотілося б вже підійти до головних, як це скажуть, фундаторів оцих рішень зашкварних. Це Вовк і його братія, його банда, так можна навіть сказати. Що буде з ними? От які в тебе прогнози відносно цих осіб? І дивися, тут цікава річ з Тупицьким Олександром, колишнім головою Конституційного суду. Так, я налогію. Втік в Австрію, почуває себе достатньо нормально, зустрічається з журналістами, спілкується з ними. Коротше, живе класно. От, чи не повториться така історія з тим же Вовком? От не побачимо йому в Відні? Це хороше запитання до теперішньої політичної влади, тому що ми ж розуміємо, що, напевно, в Вовка і його поплічників давним-давно є якісь там статуси чи якісь режими, в яких вони можуть виїхати за кордон. Ну, я думаю, що вони про це подбали. Питання, чи влада вирішить політично зупинити їх на кордоні, якщо вони будуть виїжджати, чи не зупинити на кордоні.
і дати їм фактично втекти, тому що Тупицькому якимось чином. Тупицький якимось чином виїхав, хоча йому не було 60 років на момент виїзду. Портнов якимось чином виїхав, і його син виїхали так за територію України. Питання, що буде з Вовком, питання буде, що з рештою. Тому що тут є, вони є, по-перше, фігурантами кількох відразу кримінальних проваджень, і вже в суді розглядається в Вищому антикорупційному справа плівок Вовка. По-друге, є ще багато речей, які мають змінитися в їхньому статусі, тому що вони мають, і вони й далі мають статус судді. Вони перестали бути суддями ОАСК, але статус судді вони мають. Тобто їм просто так його забрати немає конституційних підстав зараз, і їх мають або кудись перевести, так. І це має вирішувати Вища кваліфкомісія суддів, що було би, ну, дуже погано запропонувати їм переведення кудись, бо таких, ну, пропонувати таким суддям за перепрошення якусь будь-яку судову роботу, це дуже дивне рішення. А насправді спочатку їх має пройти кваліфікаційне оцінювання, яке також проводить Вища кваліфкомісія суддів, яке передбачено ще законом 15-го року як частина судової реформи, щоб їх перевірили на те, чи вони відповідають посаді чи ні. І це вже, якщо вони не відповідають посаді, є підставою для звільнення. І, звісно, ну, про інший суд ми поговорили, який він має бути, а яким він бути не має. Також є інший шлях для суддів. ОАСК – це дисциплінарні процедури. Я не знаю, яка швидше розпочнеться, чи в Вищій раді правосуддя дисциплінарки, яких є дуже багато стосовно суддів ОАСК, які, я впевнений, є підставою для застосування дисциплінарного стягнення, такого як звільнення. І або Вища кваліфікаційна комісія, звісно, може запустити спочатку кваліфікаційне оцінювання по них. Тобто ідея яка? Не потрібно і не можна жодному з них, по кожному з них є величезна кількість матеріалів, які свідчать про їхню недоброчесність, довіряти будь-яку судову роботу, не дай Боже, кудись там автоматично переводити, якщо до того, як вони пройдуть всі процедури оцінювання і до того, як по них буде розглянути всі дисциплінарні справи. І, звичайно, кримінальні так. Так. От потенційно, скільки може, я розумію, що це важко відповісти тобі саме на це питання, але для пересічного українця, для розуміння його, скільки світить Вовку? Складно мені сказати. Я, чесно, я не слідкую настільки детально за тими 10, кримінальними 15, справами, якими... Образно так. Я не, як юрист, я не можу просто сказати, скільки світить, тому що я не знаю, я не готовий сказати про кваліфікацію. Знов таки, ну тобто, це має вирішити, я скажу так, це має вирішити суд. У нас є довіра до Вищого антикорупційного суду. Є певні статті, не одна кримінального кодексу, за якими розглядають, за якими звинувачують власне Вовка, його компанію, і в них передбачені в кожній певна кількість. Та це кримінальні. Це мені здається, що це статті, за яких передбачене, та я впевнений, передбачене кримінальне покарання у вигляді позбавлення волі. Скільки саме років, не готовий сказати. Сорі, я не фахівець просто в кримінальному праві. Так, ну і загалом все, що відбулося тепер, це, по суті, знову ж таки, Ліна Костенко, кожен фініш – це, по суті, старт. От оцей старт, твої внутрішні відчуття – це більше позитив? Це безумовно позитив. Мені шкода, що так довго ми до цього йшли. Ну, 20 місяців прийшло між внесенням законопроекту невідкладного президентського про ліквідацію. І ти постійно в Фейсбуці це нагадував. Так, ну просто це для мене це абсурд, сорі. Але я радий, дуже радий, що нарешті вистачило, я не знаю, чого там не вистачало. Політична воля, мабуть, я не знаю. Ну, кажуть, Фукуяма каже, що немає, неправильно казати політична воля, а правильно казати, не склалася поки достатньо потужна соціальна коаліція за певну зміну. От вона в нас склалася, до неї долучилися наші партнери Сполучених Штатів Америки, і нарешті вона змогла таки цього досягти. Тому, ще раз я повторюю, я все-таки вдячний депутатам за те, що вони за це проголосували, я вдячний президенту за те, що він в це, я так розумію, і безпосередньо включився. Він, принаймні, вчора про це говорив, що так. Вони це зробили, і ця історія закінчилася. Але дійсно історія закінчилася цього суду в тій формі, якій вона є. Але історія продовжується, чи історія починається навіть іншого суду, який постане на його місці. І повторюся, щоб ми не наступали знову на ті самі граблі, нам потрібно дуже уважно слідкувати за юрисдикціями, їх треба розвести, нам потрібно дуже уважно слідкувати за тими органами, які будуть їх відбирати в РП, ВККС, нам потрібно дуже уважно слідкувати за тими новими суддями, які, ну, власне, за цим конкурсом, за тими новими суддями, які стануть, я сподіваюся, не новими вовками, а стануть новими, не знаю,
Бейдер Гінзбург або іншими суддями, про яких будуть писати книжки в хорошому сенсі і згадувати дійсно як суддів, які встановили в Україні верховенство права. От, ну, в принципі, на цьому можна підвести риску, і я надіюся, що от наша наступна розмова, можливо, там через рік часу, буде про історію успіху. Дай Боже. Так. Дякую тобі за те, що погодився зустрітися, обговорити це все.